Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада» в ефірі програма «Власний погляд». Про перспективи запровадження безвізового режиму України з ЄС ми будемо говорити в нашій студії з Іриною Сушко, керівником громадської організації «Європа без бар'єрів». Я вітаю вас в нашій студії. Верховна Рада ухвалила 4 законопроекти, які спрямовані саме на лібералізацію візового режиму. Можна сказати, що правове питання вже закрите? Ви знаєте, так, цього тижня, я вважаю, що було продемонстровано Верховною Радою прогрес в так званому законодавчому етапі плану дій з візової лібералізації, який передбачав дійсно цілу низку критеріїв, завдань. Необхідно було прийняти, ухвалити цілу низку законопроєктів. З одного боку, так, ми можемо говорити, що робота зроблена, однак ми мусимо дочекатися все ж таки офіційної реакції з боку Європейського Союзу, відповідних інституцій, в першу чергу від Європейської комісії, яка має сказати, що так, не лише ухвалено законопроекти, але й у відповідності до тих очікувань і стандартів, які визначені саме цими сферами. Тому я думаю, що ми можемо розраховувати за попередніми такими очікуваннями, скажімо, за місяць отримати все ж таки певну офіційну відповідь. Тобто для того, щоб офіційно підтвердити, що ми завершили перший етап, Європа ще має підтвердити це? Обов'язково. Це було, власне, визначено умовами саме плану дій з візової лібералізації, який було фактично, ну, скажімо так, визначено на 2 етапи або фази. Перша законодавча, друга імплементаційна. І між ними, тобто від переходу до однієї, до іншої, мусить бути прийнято офіційне рішення. Спочатку пропозиція Європейської комісії до Європейського парламенту і Ради Європейського Союзу. Тож, ситуація не настільки проста. Тобто, в принципі, ще процедурні моменти потрібно пройти. Так, вони мають бути завершені. Якщо говорити про такі перспективні плани, чи можна говорити про хоча б лібералізацію візового режиму з Європою, зважаючи на те, що ми завершили, ну, принаймні, правове врегулювання цих питань? Настільки мені відомо, з боку Європейської комісії справді були схвальні відгуки. До речі, дійсно Європейський Союз, ну так би мовити, намагався підбадьорити оновлену владу України в її поступі, тому що справді за останній час, наприклад, беручи до уваги останній рік, я би навіть сказала, не було такого суттєвого прогресу. Тож, з одного боку, справді є певний клімат, є певні обставини і умови для того, щоб розраховувати на певне полегшення, зокрема у сфері видачі віз і перетину кордону. Однак, я думаю, що ця тема, вона, в принципі, регулюється іншими нормами, які визначаються спрощенням візового режиму. І на сьогоднішній день продовжує діяти угода про спрощення оформлення віз. Були, до речі, оновлені угоди по малому прикордонному руху нещодавно за домовленістю між урядом Польської Республіки і України. Ну і окрім цього, ми очікуємо на, скажімо так, певні ефективні оновлені регуляції в візовому кодексі Європейського Союзу. А очікуємо чому? Тому що Європа зараз прихильна до України, тобто десь співчуттям ставиться до українців і, напевно, хоче їх підтримати. І, власне, як змінилась взагалі процедура оформлення віз, якщо простежити? Кожна країна і досі визначається окремо, я правильно розумію? Знаєте, мені б хотілося, звісно, говорити зараз, що Європейський Союз нас підтримав і, скажімо так, продемонстрував свою політичну волю. Ну, втім, я не можу так говорити, на жаль, тому що як були візові вимоги до громадян України, визначені шенгенським правом, наприклад, і внутрішнім законодавством кожної з країн, членів Європейського Союзу, так вони фактично і залишилися. Тобто якогось суттєвого поступу в цьому напрямку, так би мовити, лібералізації, ну, фактично не відбулося. Однак, необхідно все ж таки згадати про 2 випадки останніх, які продемонструвала Чеська Республіка і Польща, яка в рамках загального візового спрощення, скажімо, пішла на додаткову лібералізацію своєї візової практики і проголосила, що, ну, наприклад, для туристів буде
буде можливість отримувати там багаторазові довгострокові візи раніше. В принципі, таких можливостей, ну, якщо і були, то не в достатній кількості. Тож все-таки на рівні окремих країн-членів певне полегшення відбувається, однак я не можу говорити за загальну систему і, на жаль, це не є тенденцією. Добре, давайте поговоримо про такі перспективні моменти, якщо йти за логікою того, що до 2015 року ми можемо отримати все-таки безвізовий режим. Що Україна має зробити на другому етапі? Тобто ми зараз гіпотетично допускаємо, що нас підтримали і підтвердили, що все-таки ми пройшли перший етап, і нас переводять на другий етап. Які завдання стоять перед Україною на другому етапі? Так, насправді, дійсно, ми можемо, скажімо, очікувати на таке позитивне рішення. Для цього є, справді, підстави. З іншого боку, ми говоримо про те, що фактично цей законодавчий етап, він міг проводитися синхронно разом із імплементаційною фазою. Тобто, по суті, окремі служби, наприклад, міграційна служба чи, скажімо, Міністерство внутрішніх справ, воно могло паралельно разом із законодавчою фазою виконувати ті критерії, які передбачені другою фазою. І такий поступ уже також було зафіксовано. Тобто, деякі завдання вже виконувалися. Саме, можливо, через це, скажімо, деякі наші урядовці достатньо так оптимістично говорили про те, що вже є цілком реалістичні прогнози для того, щоб завершити цю фазу вже цього року, а наступного отримати, власне, безвізовий режим. Тож, якщо говорити конкретно, що ми маємо зробити першочергово, то йдеться, безумовно, про запровадження біометричних паспортів, без яких, власне, скористатися безвізовим режимом буде неможливо. Наразі, наскільки мені відомо, вже затверджені зразки для біометричних паспортів, а також визначено біометричний ідентифікатор, яким має стати відбиток пальця. І загалом на сьогоднішній день міграційна служба, яка уповноважена за видачу таких паспортів, вона, власне, розробила зміни до закону про єдиний державний демографічний реєстр, який, ми дуже сподіваємося, на це Верховна Рада ухвалить. Саме з тим, щоб процес не зупинявся і відбувався в тому ритмі, який задала влада. Також другий першочерговий крок оцієї другої фази, про яку ви запитували, це мусить бути створення незалежного антикорупційного органу з питань досудового розслідування, зокрема, який стосується саме, скажімо так, чиновників вищого ешелону влади. Це два таких завдання, які ще торкаються і парламенту, які мають пройти. Ви знаєте, так, дійсно, тут без парламенту так справді не обійтися. Тому, як бачите, все одно мусить бути злагоджена робота, по суті, аж до самого завершення візової лібералізації усіх органів державної влади. Як ефективно пройти цей етап, оскільки ніби ми так, як плануємо для себе, то залишилось не так багато часу? Чи можливо це на якомусь рівні зобов'язань, на рівні якомусь документів, тобто затвердивши якісь там угоди, між ким і ким вони можуть затвердити, щоб пришвидшити цей процес насправді, і він дійсно йшов ефективно, щоб витримувалися терміни і все інше, адже перший етап досить таки затягнувся? Насправді, ми маємо національний план з виконання плану дій з візової лібералізації, перепрошую, довга назва. Ми маємо координаційний центр з виконання даного плану дій, який, до речі, нещодавно відновив свою роботу. Тобто, загалом, я не думаю, що є необхідність, скажімо, додатково узгоджувати чи заключати певні там домовленості. Тут, мабуть, в першу чергу найбільш важлива це політична воля всіх органів влади і головне всіх політичних сил до завершення цього процесу. Я думаю, що політики і державні службовці мають зрозуміти, що вони діють в одному напрямку заради фактично майбутнього держави. Тому що, наприклад, якщо сьогодні в наші непрості обставини політичні, скажімо, Україна одержить такий безвізовий режим, я думаю, що це буде гарний приклад прогресу і для тих, хто на сьогоднішній день сумнівається в, скажімо, успіху незалежності України. Тому я думаю, що особливо ті політики, до речі, які сьогодні і балотуються на
на президента України, також, я думаю, усвідомлюють, що це навіть з точки зору політичної кон'юнктури надзвичайно вигідний проект. Тому я думаю, що з різних сторін мусить стати нарешті усвідомлення того, що контакти між людьми і оця свобода пересування у відносинах з Європейським Союзом, вона вигідна абсолютно для всіх. Дійсно, безвізовий режим з Європою – це такий сильний аргумент для українців. Але чи бачите ви сьогодні, проглядаються ризики гальмування цього процесу? І де більше ризиків? Все-таки з українського боку чи з боку Європи? Ви знаєте, я думаю, що безумовно ризики завжди існують. І на сьогоднішній день вони є по обидві сторони. З одного боку, якщо говорити про ЄС, то не всі країни-члени настільки вже готові, скажімо так, відкривати свої кордони. Чому? Тому що вони бояться міграційних ризиків. Але це питання, яке не стане, я думаю, перешкодою, тому що на рівні відповідних інституцій Європейського Союзу, які все-таки відповідальні за прийняття даного рішення, є консолідована підтримка безвізових прагнень України. Тому, все ж таки, я думаю, що певні ризики більшою мірою можуть знаходитися на нашій стороні. Що тут? Надзвичайно коротко, це, власне, неготовність політиків продемонструвати прогрес у боротьбі з корупцією. Тому що останні закони, які були прийняті в цьому напрямку, вони торкаються фактично саме політиків, саме, власне, тих, хто і приймає рішення. Тобто настільки готові будуть самі і депутати, так, в тому числі і політики, приймати ті закони, які можуть, по суті, зіграти проти них. Вибори в Європі, які мають не так, вже не задовго пройде часу, і вони мають відбутися, вони також можуть внести певні корективи, адже якщо йти за логікою політичних вподобань європейців, то там все-таки останнім часом превалюють націоналістичні такі ідеї. Ми мусимо, звісно, на це звертати увагу. Я абсолютно погоджуюся з тією тенденцією, про яку ви сказали. Вона дійсно існує. Однак, я думаю, що в даному випадку ми бачимо певні сигнали з боку Європейського Союзу, які говорять все ж таки про те, що не буде переглянуто радикальним чином питання візової лібералізації. У всякому разі ми над цим працюємо. Будемо сподіватися. І ще хотілося б ще один напрямок з'ясувати, щоб ви прояснили або поінформували наших глядачів стосовно віз до США. Наскільки я знаю, що українське міністерство закордонних справ вже веде перемовини щодо так званого лібералізації віз з Сполученими Штатами Америки, зокрема щодо видачі віз на 10 років, довго таких строкових віз. Це справді, на якому етапі зараз ці перемовини насправді є? Настільки мені відомо, справді на сьогоднішній день це фактично вже питання вирішено. І це якраз той яскравий позитивний приклад того, коли за умов наявності все ж таки візового режиму можна досягнути максимальної лібералізації, коли фактично людина впродовж 10 років буде, точніше, не повинна буде ходити до консульства і отримувати візу. Тобто в цьому сенсі ми справді повинні досягнути, і цей процес має бути завершено, наскільки мені відомо, фактично найближчим часом. Хто і на яких умовах може отримувати такі довготривалі візи? Ну, тут, чесно сказати, необхідно дивитися цей перелік документів, який має бути вже все-таки по завершенню процесу, тому краще все-таки дочекатися його, щоб не бути голослівними і, відповідно, слідкувати Але за інформацією. Але процедура буде досить спрощена, правильно я розумію? Скажімо так, вона буде більш чітко визначена і, можливо, на тому ж самому рівні вимог. І на завершення, нас залишається не так багато часу, візи для кримчан. Це питання вже стає проблемним, але все-таки як і за якими умовами, за якими правилами вони зможуть їх отримувати? Просто основні моменти зараз назвіть, будь ласка. Ну, скажімо так, ті, наприклад, хто бажає отримувати польську шенгенську візу, справа в тім, що там на території Криму в Сімферополі знаходився візовий центр, який було потім перенесено, і відповідно ці люди можуть їздити до Одеси.
для того, щоб отримувати, наприклад, польську шенгенську візу. Настільки я знаю, на сьогоднішній день фактично виробляється питання того, яким чином людям максимально спростити це завдання. Ну, я думаю, що... Але швидше, які мають український паспорт? Безумовно, безумовно, це буде стосуватися тільки тих, хто є і залишається бути громадянами України. Я думаю, що швидше за все буде прийнято рішення або створення, або делегування певному візовому центру, максимально який знаходиться на близькій відстані до Криму, ну, зокрема, Одеса, скажімо, щоб він міг видавати ці шенгенські візи. Тобто, якщо і візи можна буде отримати лише в Україні, в іншій країні, зокрема, в Росії, так і візи кримчани отримати громадяни України безумовно ні. А от для тих, хто залишається, то відповідно будуть такі можливості створені в Одесі, зокрема в візовому центрі. Дуже дякую вам за таку професійну розмову і ті акценти, які ви зробили саме в питанні візового режиму. Ірина Сушко, керівник громадської організації «Європа без кордонів», була гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. А поки що до побачення.